пока Стас нам солодке. Вивено з контексту. Щось нічого не до мене, така каша. Мене звати Богдан Пемпось. Я є семінаристом Львівської духовної семінарії Святого Духа. Закінчую 4-й курс, 5-й рік навчання в семінарії. Хочу служити Богові і людям. Мій парох, отець Орес Фердина, часто любить повторювати, що на світі немає більшого щастя, аніж бути учнем Ісуса. Якраз я хочу це щастя пережити і дарувати іншим. Батьки були здивовані, хоча я з 8 класу прислуговував вівтарній дружині, але вони думали, що я наважусь і піду в семінарію. Але коли я їм сказав в кінці 10 класу, що я от таки хочу бути семінаристом, хочу бути священником та готуватись до священства, то вони спокійно сприйняли вибір і підтримали мене. Мені подобаються люди, дуже класні семінаристи. Я з кожним днем, з кожним роком більше відкриваю для себе таку внутрішню красу кожної людини. Наскільки кожна людина може бути унікальна, неповторна, наскільки в неї може бути багатий світ. І також мені дуже подобається те, що ми, по суті, 24/7 маємо можливість молитися в храмі. Тобто, коли там чи до семінарії, чи після семінарії, ми вже не будемо жити так близько до церкви. А тут є можливість чи зранку прийти швидше, чи між лекціями, чи після обіду, чи навіть ввечері перед сном до церкви. І якось мені по-особливому йде молитва в церкві, аніж би то було в кімнаті, чи навіть за семінарією. Я чомусь не пам'ятаю своїх очікувань. Розмовляв з знайомими, які були на старших курсах, і вони так потрохи розказували про семінарію. Але десь вже переживаючи так перший, другий, третій курс, я собі думаю, що таки багато хлопців, і певно я собі уявляв семінарію як якесь місце, як райське місце на землі. І пізніше, коли вони стикаються з труднощами, з викликами, з іншим характером інших братів, тоді вони починають переосмислювати це. Дуже добре, коли вони пізнають недоліки інших разом зі своїми недоліками. Гірше, коли вони думають далі, що вони є досконалі, а інші мають недоліки. І тоді такому семінаристу насправді дуже важко. Бо я сам зі Львова, і мені найпростіше це було поступати у Львівську семінарію. Я собі думаю, що нульовий курс, то він і підготовчий курс, то такий як садочок. Коли хлопці приходять після школи, такі згуртовуються в один курс, там чудова територія, ліс збоку, пташки цвірінькають, тільки один префект і один духівник, нікого зі старших курсів немає, і вони справді як собі в садочку. Після обіду, певно, лягають спати. А коли вже приходять в велику семінарію, то вже спати не дуже виходить. Вже більше обов'язків, більше священників, більше настоятелів. По суті, 5 курсів старших є зверху. Вони таким першим курсом є. І то вже інша атмосфера. Ну, священник – це і багатофункціональна людина. Десь часто можна зустріти дописи в соцмережах, що він і духовний батько, і порадник, і сповідник, і менеджер, і комунікаційник, і СММщик. Тобто безліч обов'язків він охоплює. І будівельник, і певною мірою архітектор. І, зокрема, священнику доводиться мати справу з різними документами, з реєстраціями, чи то людей на прощу, чи то дітей на табір. І якщо він розуміється, бодай мінімально, в комп'ютері, в тих програмах, які там є, в якихось онлайн-сервісах, в платформах, нещодавно для себе відкрив величезне поле, ще мною не освоєне, це є програми з преміальними функціями для некомерційних організацій. І, по суті, кожна парафія є некомерційною організацією. І, маючи цей документ, можна подаватися і отримувати доступ до премії функцій, за які би в звичних обставинах довелося би платити. І тому я думаю, що священники можуть чудово з цього скористати. Підспівати точно. Співати то вже як кому дано. Заїдаю солодким. Питання то було: розкажіть, брате, все, що ви знаєте про Тараса Григоровича Шевченка. І пішло-поїхало.